Вітаю! Андрій за кадром та коротеньке відео на тему створення підставки для масштабних моделей літаків. Дану підставку я роблю для 30-сантиметрової моделі Eurofighter Typhoon 48-го масштабу. Та ідея цієї підставки універсальна і масштабується на будь-який модельний розмір та реактивний літак. Основними перевагами є те, що виготовляється з недорогих доступних матеріалів, та в самому літаку вам нічого не доведеться ламати чи висверлювати. Літак одягається на підставку через сопла. З матеріалів вам будуть потрібні 20-сантиметрові акрилові стрижні діаметром 6-8 мм для літаків 48 масштабу, та можна й тонші для легших літаків 72 чи 144 масштабу. Акрилові стрижні доступні різних діаметрів та довжини як у спеціалізованих магазинах по типу Plastics.ua, так і в дрібніших магазинах на сервісі Prom.ua. Додатково вам знадобиться щось, що стане основою. Я знайшов готові МДФ-основи для творчості розміром 14х9 см від українського виробника Rosa Talent. В наборі 5 основ з матеріалу МДФ, хватить на кілька підставок. Додатково придбав набір МДФ-кілиць різного діаметру від того ж виробника Rosa Talent. Кільця дозволяють компенсувати зміщений центр ваги та в залежності від розміру вашої моделі можете використовувати більший чи менший діаметр. Для виготовлення моєї підставки взяв найбільше кільце діаметром 20 см, так як потрібно надійно втримати 30-сантиметровий літак з смоляними доповненнями та мікросхемою всередині. Дві дощечки розрізав навпіл та придав форму дуги з одної сторони. Найнижчу дощечку вкоротив трохи більше, щоб компенсувати товщину стінки кільця. Як бачите, з акуратністю форми я не дуже заморочувався, її виведу згодом. МДФ досить легкий у роботі матеріал, бо по суті є пресованою стружкою. Легко ріжеться пилою та шліфується наждачним папером. Затираю грубою наждачкою площини та стараюсь рівно склеїти перші два шари. На допомогу приходить загальнодоступний ПВА-клей. Якщо маєте столярний, буде ще краще. Склеєні деталі притискаю кліпсами і висверлюю 2-мм отвори сверлом. Вони знадобляться для того, щоб зміцнити конструкцію за допомогою зубочисток. Дану процедуру повторюю, поки не приклею усі частини основи. Монтаж кільця залишив на кінець. Усі нерівності затер наждачним папером. Робота брудна, тому робив це за межами модельного столу. Щілини та нерівності можна позбутись шпаклівкою для дерева. У мене вона закінчилась, тому скористаюсь двокомпонентною епоксидною модельною шпаклівкою. Працюю в рукавицях, щоб вберегти руки, та додаю воду, щоб шпаклівка не прилипала де не треба. Залишаю сохнути на добу і тим часом приступаю до згину акрилових прутів. Згинати акрил можна, коли він нагрітий, та щоб впевнити, що мої обидва прута будуть повторювати однакову форму і кут згину, роблю шаблон з того, що попадається в руки. Для нагріву можна використати будівельний фен, якщо нема, підійде окріп. Буде довше, але з завданням справляється. Не забувайте за техніку безпеки. З окропом та парою працюємо обережно під наглядом дорослих. Якщо є можливість, одягаємо термозахисні рукавиці.
Занурюю стрижень у нагріту до кипіння воду, тримаю кілька хвилин та перекладаю до шаблону, докладаючи незначні зусилля. Я це роблю вперше та скажу, що згинати варто поступово. Трохи нагріваєте і гнете, тоді знову занурюєте у воду, тримаєте кілька хвилин і знову гнете. Надмірне прикладання сили обернеться розломом стрижня. В процесі роботи я зрозумів, що мені бракує ще одного обмежувача, тому поки вариться суп зі стрижня, додаю отвір для ще одного корка. Після розлому другого стрижня вирішив заповільнитись та залишаю їх в окропі на довший час. Легко підгинаю і знову на кілька хвилин в окріп. Повторюю, поки стрижень не займе своє місце у шаблоні. Тоді докручую на місце останній корок та залишаю стрижні охолоджуватись. На другий день заполірував основу та тепер можна просверлити отвори під акрилові стрижні. Вимірюю орієнтовну відстань між центрами сопел літака та переношу на основу. Розуміючи, що літак буде хилити основу допереду, просверлюю отвори ближче до тилу основи. Висверлити отвори під рівним кутом 90 градусів допомагає насадка до дремля та 3-мм сверло. Далі збільшую отвори дрилем до 6 мм, що відповідатиме діаметру акрилових стрижнів. Залишилось пофарбувати основу. Для ефективності скористався балоном емалової чорної фарби. Усі переливи фарби та прилипший ворс легко прибираються шліфуванням наждачним папером і водою. За потреби можна нанести ще один шар фарби для вирівнювання поверхні. Рекомендую це робити, бо дерево чи картон має здатність абсорбувати фарбу та одного проходу може бути недостатньо. Тепер можна приміряти стрижні та за потреби вкоротити їх довжину. Тут ви можете піти в креатив та зробити стрижні різної довжини. Це вплине на кут повздовжнього нахилу, щоб, наприклад, ваш літак не був паралельно до землі, а в якомусь динамічному віражі. Чи варто приклеювати стрижні? Вирішувати вам. Мої досить туго займають місця, тому я їх не приклеював. Надіюсь, відео та ідеї стануть вам у пригоді. Якщо ще цього не зробили, пропоную до перегляду 2 інші відео, які стосуються створення української версії Eurofighter Typhoon. Бережіться та почуємось у нових відео. Слава Україні!